Добрий день, друзі! Це Квіточі Деркачі і мій Мармодис. Минув рівно місяць того моменту, як у цієї рослини з'явився новий пагун і нові корені. Я весь цей час не полував, чекав, і ось результат. Ось корінь, ціла група коренів, ще один, і бачите, живий, тут живий і тут живий. Це корені минулого року. Вони живі, незважаючи на те, що я не поливав цілий місяць. Тепер ближче. Ось вони. І тут ціла група. Старі корені виглядають дуже добре. Бачите, живі. Вони живі. І цей, і тут зовні, і всередині теж. Можна поливати. Я буду поливати знизу, щоб нові корені тягнулися до води. Бачите, зверху теж багато нових коренів. Вони ще короткі, але виростуть. І можна побачити, що деякі коріння пробує перебратися на іншу сторону горщика. Все дуже-дуже непогано, можна поливати. І за весь цей час без води виріс отакий зріст. Багато листя. Непоганий. Дякую вам за увагу. Слава Україні!